рівно добу тому назад Господь Ісус зібрався в кімнаті з учнями, і вони мали дуже хороший час. Свято, Пасха, усі раділи визволенню. На святі було все, як належить, їжа відповідна, гіркі трави, печене ягня. І ось посеред цього всього свята, воно, звичайно, були читання відповідні, були пісні відповідні. І ось посеред цього свята Господь Ісус бере хліб, згодом бере вино і говорить такі слова. Це тіло моє для вас, ломиться. Споживайте його на згадку про мене. Потім взяв чашу, подякував і сказав, ця чаша – новий заповіт в моїй крові. Кожного разу, як п'єте її, чиніть це на згадку про мене. Адже кожного разу, коли їсте цей хліб і п'єте з тієї часі, ви звіщаєте смерть Господа, поки він не прийде. Думаю, учні не до кінця зрозуміли, про що йде мова. Але вони їли хліб з цікавим супроводом, це тіло моє. Вони пили з чаші з цікавим коментарем, це кров моя. І дивлячись на все це, не знали, що ще декілька годин. І прийде зрадник. Ще декілька годин, і сам Петро зрадить, а всі розбіжаться. Ще декілька годин, і досвіта буде судилище в Анни, потім в Каяфи, потім Христа, обпльованого і битого, поведуть до Пилата. Пилат відправить його до Ірода. Ірод відправить його назад до Пилата, познущавшись з нього. Пилат буде бити, ну, не сам Пилат, а солдати Пилата, знущатися над Христом. Потім Пилат спробує його виправдати, але народний крик, під'юджуваний книжниками і фарисеями, виторгує смертну кару до Ісуса. І ось десь між 8-ю ранку і 9-ю ранку Ісуса привели на Голготу. Так ця гора називалась по-єврейськи, по-українськи, чи Череповище, вона була у формі черепа. І Ісуса прибили, і ось в 9-й вранці почалась його шестигодинна вмирання, шестигодинна агонія. І ось Господь Ісус за добу перед тим каже, учні мої, буде час, і вам треба буде згадувати саме оцей день. Цікаво, що Ісус не каже, згадуйте, як я воскресну. Ісус не каже їм, постійно собі нагадуйте і кажіть, Христос воскрес. Ні, це добре, що ми кажемо, і будемо в неділю вже казати. Але для Ісуса була принципова подія п'ятниці. Друзі, в п'ятницю не відбулася поразка. З перспективи демонів, сатани, все йшло до поразки. І, мабуть, це велична мудрість Ісуса, що те, що для сатани було поразкою, це для Бога була здійснена перемога. В п'ятницю, тобто в цей день ми згадуємо найвеличнішу перемогу. Перемога не в неділю станеться. В неділю ми будемо святкувати перемогу. Перемога відбудеться на хресті. На хресті прибитий, агонуючий, вмираючий Син Божий понесе на собі гріх світу. Ми споглянемо те, що ми маємо згадувати, і те, що ми згадуємо щомісяця, споглянемо під дещо іншим кутом. Я хочу, щоб ми промандрували через 7 особливих висловів. Це останні слова Ісуса ще до Воскресіння. Те, що Ісус сказав з 9 ранку до 15 години обіда, ці слова – це 7 висловів, 7 речень. І в той же час це 7 історій, 7 величних тез, це 7 неймовірних уроків. Перше, що говорить Ісус, воно стосується безпосередньої події. А безпосередня подія наступна. Ціла когорта і солдат займалися робочими справами. Нормальна робоча п'ятниця отак почалась. Приволокли чергових злочинців,
І з ними треба було зробити нормальну солдатську роботу. На хрест розтягнути, прибити, хрест підняти, установити, людей відганяти. Це була робота. І ось солдати виконують цю роботу. Причому, знаєте, ця вся робота ще й супроводжується атмосферою. Вони справу зробили. І що далі роблять солдати? Ну, якесь майно було в цих розбійників. Може, в тих терористів нічого, а в Ісуса ще пристойний одяг був. Вони жереб ділили. Атмосфера навколо дуже така святкова. Народ насміхався, начальники насміхалися. Ті казали, спасай, спасав інших, тепер себе спаси. Це була така ціла подія. Ану, побачимо, чи справді він Божий обранець. Воїни собі давай прикалуватися і насміхатися. І в тон всього казати, якщо ти цар юдейський, спаси себе. І ось в цей час. Звучить перше проголошення Ісуса з Христа. Перше проголошення Ісуса з Христа звучить так. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Солдати добре знали, що вони роблять. Але вони не знали, проти кого вони це роблять. Якщо у випадку зі злочинцями все було дуже ясно, то у випадку з Ісусом це все було дуже мило. Це дуже мимо. До речі, коли Ісус сказав «прости їм», я думаю, що покоління учнів після цього тим враженіше це слово «прости їм» чують, чим детальніше вони вивчають Ісусове вчення про прощення. Де ми зустрічаємося за словом про прощення? Перший раз зустрічаємося, коли відкриваємо Матвія, Нагорну проповідь, і там молитва «Отче наш», і там такі слова «прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». «Прости нам». До цих слів Ісус ще раз вертається в кінці цього навчання про молитву, бо це так йому пече, хто не прощає брата, якого бачить, то як він може сам мати прощення від Отця Небесного? Потім Петро питає, скільки раз прощати? А Ісус каже, 70 раз по 7, тим самим вказуючи, що межі прощення нема. А потім Ісус прощає розслабленого, якого принесли на зцілення, Ісус йому гріхи прощає. Потім він прощає грішну жінку, яка в домі фарисея намастила його, прилюбницю, яку зловили на місці злочину і збирались побити камінням, а він їй прощає гріхи. Потім, коли вечерю Ісус останавлює, знову говорить про те, що ця кров проливається на відпущення гріхів, і він буде про прощення вчити і після воскресіння. А тут, в цей момент, Ісус своїми словами виказує, як працює це прощення. Я намагався намалювати картину, щоб трошки нас долучити до того, що прощати не було кого. Ніхто не просив прощення. В тій агонії того демонічного параду нікому не треба було прощення, всі були впевнені, що роблять добру справу. А як взяти свої учні? Де вони? А де вони? А всі його близькі, рідні розбіглися. Малесенька групка з побожних жінок, матері Ісуса і любимого учня Йоанна були поряд, і більше нікого поряд не було. Весь натовп гудів і ревів, насміхався і кепкував. І ось в цей час, в найневідповідніший час, звучать слова про прощення. Отче, прости їм, вони не знають, що роблять. Ті, що творять зло, не розуміють зло, яке роблять. Ті, хто вбиває праведника, себе вбиває, його прославляє, але вони цього не бачать. Той, хто переступає Божу волю, той бере на себе божественну кару. Той, хто гнівить Бога, він поступово тратить людське обличчя. Охоплені люттю чи заздрістю, людина не відає, що робить. Ми з вами довідалися, що таке нелюдські вчинки, коли спостерігаємось уже 2 роки на вчинки російських військових в Україні проти не тільки проти полонених, але й проти мирних жителів.
Це складно зрозуміти, як людина так може поводитись, і це все ще людина. І ось в якійсь такій лютій сліпоті людина не знає, що робить. І ось Ісус своїм словом показує, його вчення було правдиве, і його любов має радикальний характер. Бог не чекає, поки прийде грішник і скаже: «Прости мене». Він прощає перший. Ісус просить прощення ще раніше, як ті попросять прощення. Ісус таким чином десь виказує оце серце Отця, яке біжить назустріч грішнику. Хрест показує, наскільки Бог, люблячий, хоче близьким бути до людей, навіть тих, які його отак беззастережно розпинають. Коли я думаю над цими текстами і над тим, що зробив Ісус, мені постійно крутиться в голові, а як же ж з прощенням росіян? Ця тема в українському просторі зараз дуже гостра. Чи можна простити? Я побачив дуже багато інтерв'ю, висловів. Чимало людей дуже ясно і очевидно заявляє: ні, в цьому житті прощення бути не може. І коли мене питали про таке питання, моя перша реакція була така: друзі, давайте питання з прощенням відсунемо на після війни. Після війни будемо говорити про прощення. Поки що нам треба захищатися і відганяти ворога, який вражає тих, кого ми любимо, і забирає те, що ми любимо. Коли я роздумував над словами Ісуса, думаю собі, мені навіть промелькнула така думка – це щось дуже божественне. Так міг Бог. Я не знаю, чи це для нас, людей. Я особисто не зможу попросити людину, чийого брата, родича вбили росіяни, сказати йому: ти простити мусиш, так Біблія вчить. Я не посмію цього сказати. Я не пережив то, що він пережив, і в мене нема такої відваги, навіть коли я знаю правильне вчення. Я не можу сказати людині, в якої розбомблена хата, сказати їй: ти маєш ворогів простити, бо так Бог велить, я такого не пережив, в мене нема відваги таке сказати. Я хіба буду молитися, щоб Бог, працюючи в серці людини, сам показував, як оце жити прощенням нелюдів, як прощати нелюдів. Степан, мученик першої християнської церкви. Коли його каменовували, а його каменовували тільки через любов до Христа, любов до Тори, до любов до єврейського народу, його каменовували, тому що він трошечки по-іншому вірив. Ісус для нього був Богом. І ось, коли вже прибитий каменями, і будь-який наступний камінь міг стати останній, каменування теж неприємна смерть. Написано, що він стає на коліна, кричить голосно і каже: «Господи, не зарахуй їм це за гріх!» І промовивши це, він упокоївся, помер. Той камінь був останній. І я собі думаю: Степан, а де ти взяв ці слова? А Степан ці слова взяв отам, на хресті. Виявляється, для учнів Христа те, що було сказане на хресті, стало певною матрицею їхньої поведінки. Я ще раз повторюсь, в мене немає відваги когось до чогось змушувати. Я тільки можу сказати, що ми маємо неймовірний приклад Христа. І кожен з нас рано чи пізно чи стане перед викликом прощення. Крім того, в нас в житті є люди, яких нам важко прощати, а нам дуже важливо знати, що лють, непрощення, ненависть, які є в нас, якщо вони не мають виходу, вони отруюють і з'їдають нас. А тому прощення – це, мабуть, єдине зцілення особистісне. Те, що зробив Ісус на хресті, воно перевершує те, що знайомо між людьми. І я скажу тільки, що нам неабияк треба шукати Христа, споглядати Христа, наповнюватися образом, суттю, оцим духом Христа, щоби, переживаючи Його прощення нас, самим мати відвагу прощати, навіть там, де не просять прощення. Нам приватно. Ми не
Нам нема потреби, брати і сестри, закликати когось прощати. Нам не треба робити голосних промов і вчити інших прощати. Ці слова Христа і цей приклад Христа стосується мене, стосується тебе. Ти прийняв Христове прощення. Отже, ти сам особисто вчишся жити в прощенні. Ісус, подарувавши нам прощення, собою дарує нам неймовірну силу. Ось це перше, що відбувається на Христі, це десь між 9 ранкою і 12 дня. Наступне, Ісус звертається, чи навпаки, до Ісуса звертаються його сусіди. А хто його сусіди були? Така дуже специфічна публіка. Два терориста, які були справедливо засуджені за злочини проти людства. І ось ці оба терориста, колеги по Христах, вони зневажали Христа, вони насміхалися, вони теж чули, що він Месія. Вони теж підхопили оцей дух натовпу, який з усіх висміював саме його. І ось вони також підхопили цю хвилю, проклинаючи, насміхаючись над Ісусом. І раптом в одного щось переключилось. І не знаємо, що. Можливо, дивлячись на це все, на натовп, на колегу і на хрест посередині, він раптом побачив щось інше. Можливо, він почув оці слова, прости їм, бо не знають, що роблять. Можливо, він бачив в очах, і щось в нього народилося, і він починає проти свого товариша казати, чи ти не боїшся Бога? Ти сам на таке засуджений, але ми справедливо, ми дістаємо належне за те, що вчинили. Він же поганого нічого не зробив. І тоді оцей розбійник, звертаючись до Ісуса, каже, Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Таке враження, що в цього розбійника в якусь мить виросла віра і відкрилися очі. Раптом посеред всієї суєти, серед всієї болі і агонії, серед всього такого морального, психічного, психологічного тиску, він прозріває. І то, що ми читаємо, це справжнє покаяння. Справжнє покаяння – це коли грішник кається, визнаючи вину свою, беручи її на себе. Він бере вину на себе. Ми справедливо засуджені. Ми дістаємо належне. І тоді він звертається до Христа з проханням згадати його. Вражаючи слова Ісуса. І він сказав йому, запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Для євангеліста Луки слово сьогодні взагалі значиме. Анголи, коли явилися пастухам, казали, що сьогодні в місті Давидовім народився для вас. Сьогодні. Сьогодні народився Спаситель. Сьогодні сповнилось Писання, скаже Господь Ісус, кажучи, що сліпі прозрівають, вбогі чують добру новину. В домі Закхея Ісус каже, сьогодні прийшло спасіння в цей дім. І ось тут на хресті. Ми знов чуємо слово «Сьогодні будеш зі мною в раю». Слово Христа діє вже і зараз. Те, що було в житті, те саме і в смерті. В Ісусі, в Ісусовому слові починається нове життя, нове творіння. І ось Ісус діє і робить неймовірне. Цей розбійник приписує чи бере на себе свою вину і просить в Ісуса милосердя й допомога. І тут же отримує запевнення, що Ісус буде з ним завжди. Друзі, я хочу тут привернути вашу увагу до того, що це ледве не ключ до розуміння того всього, що відбувається цієї Великої П'ятниці і чому вона велика. Ісус помирає за тих, хто винен, і хто визнає за це? Він помирає за всіх, але користь зі смерті Ісуса саме для тих, хто розуміє, за що помер Ісуса. І ось цей розбійник, звертаючись до Ісуса, отримує вічне життя. Чуєте? Ісус помирає за всіх.
Але смерть його дійсна за тебе тоді, коли ти готовий нею скористатись. А це означає, що ти визнаєш свою вину. Ти з усією свідомістю проголошуєш: «Господи, я грішний в тому, в тому і в тому. Я ходив без тебе і від тебе, я не правий був там і там. Господь, це я винен. І це на хресті ти через мене». І ось Ісус тоді каже: «Нині будеш зі мною в раю». Сьогодні. Друзі, ці слова і вам сьогодні звучать. І ти сьогодні будеш в раю, якщо ти сповідав свій гріх. І Ісус для тебе є Господом. Ці слова для мене є дуже потужним аргументом, коли мені чергова людина каже: «Я скільки нагрішив, мені Господь не простить». Я кажу: «Ти неправду кажеш». І відкриваю історію цього грішника, розбійника, і кажу: «Глянь! Ти ще смертної кари не заслужив, а цей вже заслужив смертну кару за свої злодіяння». Або ще людина каже: «Мені вже пізно каятись». Я кажу: «Пізно? Це коли кришка гроба накрила твоє тіло. Пізно. А поки ти говориш, це якраз час каятися. Нема аргумента». Сатана по-різному обманює людей, але ось історія цього розбійника показує: Бог прощає і немає ніколи пізно. Цікаво, що дві долі. Ось одна доля – це заперечення, відкинення і вічна смерть. Друга доля – приреченість, відкинення і прозріння, прийняття Ісуса і вічне життя з Ісусом. Ось отаке, і з таким ми зустрічаємося на хресті. Власне, за це Ісус вмирає. Він вмирає, щоб кожен приречений міг скористатися Його прощенням. Третє слово. До речі, зверніть увагу, в цей час між 9 і 12 Ісус має справу з людьми. Солдати, потім колеги по нещастю, розбійники. І врешті його погляд сягає матері і свого ближчого, кращого, любимішого учня. Побачивши матір, читаємо в апостола Івана, 19 розділ, побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня, каже: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Дуже незвична історія. Дуже незвична історія, а особливо, якщо, читаючи Писання, ви бачили, що в Марії були інші діти. Ми читаємо про Юду, ми читаємо про Якова. Що таке відбувається? Є, звичайно, інші, які кажуть, згідно передань, в Марії не було більше дітей. І тому це було логічно, що Ісус доручив учню. Але Євангелії прямо кажуть, що в Марії були діти, то що ж це робить таке Ісус? І роздумуючи над цим, можу тільки сказати свій хід думки. Марія в момент оцієї доби переживає найбільшу з усіх можливих травм. Травматичний досвід определяє життя людини надалі. І досвід Марії був більш як травматичний. Справа в тому, що матері дуже трепетно відносяться до своїх перших синів. Дуже трепетно. Для матері доля її першого сина більш ніж важлива. Його репутація більш ніж важлива. Багато матерів горло перегризуть кому завгодно за своїх синів. І дітей, в принципі. Матері набагато здібні. І ось, посудіть самі, на очах матері її сина не просто висміюють. Над її сином не просто знущаються. А її сина засудили до смертної кари, хоча добрішої людини в усьому, всій країні не знайдеш. І її сина зневажають, хоча найбільше добрих вчинків за останні пару століть зроблено ним. Його сина її сина убивають, а він дарував життя. Нічого не складається. Ангел обіцяв, що його царство не буде кінця, а тут на її очах царство, не почавшись, ось так умирає, убиває. На превеликий жаль, моя мама читає коментарі в Ютубі. І часом під відео, де я виступаю,
і навіть часом щось таке говорю, що людям не подобається, ну і під відео є багато коментарів. І я відчуваю, що їй дуже неприємно, коли про мене чи в адрес мій висловлюється погано. І я скажу, що Марії було не до коментарів. Там коментарів було дуже багато. Але там було страшне. Там був прибитий син її. Там була найганебніша смерть в часі, в якій вони жили. Ганебнішої не було. Ні, це не було електричне крісло. Це не було розстріл. Це було саме страшне, мучительне, ось таке 9-годинне, ні, 6-годинне видовище, над яким все місто мало спостерігати. І це було ціле шоу. І ось оцей травматичний досвід, який відбивається в психіці, який зачіпає душу, Ісус рішає отаким чином. Він не просто забезпечує маму. Він, немовби, перезавантажує її повністю життя. Він забирає її з її звичного оточення. Він забирає її з її кола спілкування. І він її поручає своєму учню. З історії церкви ми довідуємося, що Марія і Йоанн опиняються у Ефесі. Ні, не в Назареті, не в Вифлеємі, а у Ефесі. Їх знаходить Лука, де й розпитує, і пише згідно слів Марії Євангелію від Луки. Ймовірно, це така особлива турбота Ісуса про маму, коли Він її дарує ось у такий новий виток життя, вириваючи з цього страшного, складного досвіду розп'яття. Ті, хто самотні. До речі, те, що робив Ісус, воно, немов би, випереджує післяпасхальну реальність і реальність церкви. Ті, хто самотні, віруючи в Ісуса, стаючи частиною громади, отримують брата чи сестру поруч. Ось такий новий післяпасхальний порядок. Ми, ті, котрі об'єднані Христом Ісуса, приймаючи Його смерть і воскресення, ми починаємо дбати і піклуватися один про одного завдяки Ісусу. Більше того, коли в нашому оточенні є людина, яка переживає біль, смерть, страждання, раптом залишається самотня, залишена, брати і сестри оточують таку людиною увагою, беруть її до спілкування і спільності. І в цьому є, власне, щось, що створено самим Ісусом. Турбота. Турбота, яка йде від розп'ятого. А далі, в цей час між 12 і 3, в третій, нагадаю, Ісус помер, між 12 і 3 відбувається 4 наступних вислова Ісуса. Четверте слово лунає в небо. Лунає до Отця. Елі-елі, лама савахтані, арамейська. Тобто, Боже мій, чому ти мене покинув? З одної сторони відчуття, що ти залишений, що Бога немає, не видно, і в той же час слова адресовані саме Богу. До речі, ці слова взяті з 22-го псалму. Псалом, месіанський псалом, який немов би в деталі описує те, що відбудеться того дня на Голгофі. Мене обступили пси, пише псалмоспівець. Зборище злочинців оточило мене. Вони пробили мої руки й ноги. Я можу перерахувати мої кості. А вони дивляться, спостерігаючи за мною. Вони ділять мій одяг між собою. Щодо мого плаща кидають жереб. Цей псалом ось буквально описує те, що переживе Ісус. І ось цього псалма цитує Господь слова. Ці слова, мабуть, передають найбільшу біль. Біль поламаних стосунків болить. Те, що люди сліпі, болить. Те, що мати травмована, болить. Те, що людина сліпа, болить. Але найбільше болить, що втрачене те, що ніколи не було втрачене. Стосунки з Отцем. Не було такого, щоб Ісус відчував, що залишив Його Отець. Не було ще такого. Не було у всьому минулому миті секунди і треть секунди, коли б Ісус відчував залишеність. І тільки зараз, під тягарем вселюдських гріхів,
Батько немов би відвертається. Це загадка для богословів. Це незрозуміло, як в трійці могло бути отаке, як батько міг відвернутись. Але Ісус відчуває залишеність, і це найбільша біль з усіх можливих. До речі, для нас це теж найбільша біль, хоч ми це не усвідомлюємо. Тоді, коли ми починаємо життя своє наповнювати чим попало, це означає, що в нашій душі порожньо, її болить, а ми її чим завгодно закидуємо, хоч насправді потребуємо Бога, потребуємо близькості Його, світла Його. Псалом, який цитує Ісус, не завершується трагедією. Цей псалом завершується надією. Сповіщатиму твоє ім'я, братам, посеред зібрання величатиму тебе. І ви, котрі боїтеся Господа, прославляйте Його. Всі нащадки Якова, славте Його. Нехай шанують Його всі нащадки Ізраїля. Пасхальний ранок. Божа відповідь. Де був Господь весь цей час? Він був десь поряд. Господь тут. Я певен, що чимало з нас відчували залишеність за ці 2 роки більше, ніж коли-небудь раніше. Я певен, що чимало хто стикався з особистими викликами долі і поворотами життя, можливо, з підставами, зі зрадами, можливо, з воєнною ситуацією, можливо, комусь, хто дуже близько все це взяв до серця, таке відчуття, що Бог забув Україну. Ми молимося, народ молиться, весь світ молиться за Україну і за те, щоб зупинилася ця кровопролитна війна, і росіяни пішли, звідки прийшли, а нічого не відбувається. І навпаки, часом здається ще гірше. Таке враження, що Бог нас не чує, Бог нас забув, Бог нас покинув. Так ось, друзі, дивлячися на цей досвід Ісуса, на цю біль ми можемо так відчувати. І в той же час ми не можемо ні на мить забути, що Він десь тут. Він десь поряд. Він дозволяє людині пройти такий шлях. Так як Він Ісусу дав пройти такий шлях. Я також можу приєднатися до цієї молитви Ісуса в тяжкий час і знов собі нагадати, що Бог десь поряд. Крім глибинного духовного страждання, Ісуса зачіпає ще фізичне страждання. Це, до речі, мабуть, єдиний вираз неймовірного страждання. Дуже просте слово. Знаючи, що вже все завершилось, Ісус, аби збулось Писання, каже «прагну». Це Іван коментує, аби збулось Писання. Так правда, що так було пророковано. Але крім того всього, в Ісуса людське тіло. І ось те, куди, в чому Ісус, це його шокова біль. Рани, завдані під час бичування. Ми часом забуваємо, що римський бич – це шкіряний ремінь з металевими наконечниками, так, щоб тіло з м'ясом ранити. Щоб завдати болі і страждання. По вінку з шипами били палицями. Втрата крові, втрата води. Оце 3-годинне несіння і мандрування вулицями Єрусалима по Віа Долороса до Голгофи. Потім прибиття цвяхами до дерева. Воно все дається в знаку. Плюс висіння під тягарем власного тіла. Проблеми з серцем, з диханням, з легенями. Біль, яка є від бичованого до м'яса спини, і все це перетворюється на невиносиму біль. І ось агонізуюче серце, обезводнене, просить води. Я думаю, що якби не свідомість цілі, це було б взагалі немислиме страждання. Ісус, от якраз коли звершив вечерю, учням казав, «Моя заповідь, щоб ви любили одне одного так, як я вас полюбив. І більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх». Він не мов би говорив те, що станеться через пару годин. Через пару годин станеться ось оце.
Він кладе свою душу за друзів своїх, як він учнів своїх назвав. І ось оця вся агонія, це вмирання, оця фізична біль, вона вся зв'язана з його метою – з любові послужити його ближнім. Перед останнім, що сказав Ісус, звершилось. Звершилося. По-людськи це слово означає «все, я повинен померти». Але в Івана, так як він пише своє Євангеліє, він не бачить, що смерть Ісуса – це таке пасивне страждання і пасивне вмирання. Він бачить смерть як завершення величної справи. Ісус на хресті здобуває перемогу над силами зла, над силами піднебесних духів, над силами цього світу, над смертю. Він помирає як неправедник, який по суті таким не є. Він помирає під тягарем наших гріхів, щоб ми не були покарані за них. Він здійснює прощення наших гріхів, тим самим виявляючи Божу любов. Звершилося ось оце. Звершилося виконання найважчої місії, найвеличнішої для нас, найважчої для Господа Ісуса. Завершилося заплановане. Господь Бог від початку, коли запланував створення людей, знаючи шлях людини, він уже запланував на цій раді трійці. Христос був задуманий, як стати посланцем за грішний люд. І ось Ісус завершує це, звершивши поручене. Мабуть, немає нічого гіршого, ніж коли ти вмираючи, глядаєшся назад, і ти не розумієш, для чого ти жив. Намарно, мабуть, це найстрашніше слово для людини в кінці життя. Звершилося це слово повноти. Недаремно прожив. Виконав те, що задумав батько. Досягнута повнота. Життя цільне. І ось воно завершується отак. Смертю. Господь Ісус, Ісус з Назарету, помираючи зі словом «звершилося», віддає себе світові. Його смерть – це став подарунок Бога світові. Ось чому хліб і вино. Ось чому кожен раз, коли ми беремо хліб і беремо вино, ми приймаємо безцінний подарунок. Звершена справа нашого спасіння. Для апостола Івана Ісусів шлях страждання – це шлях прославлення. Хрест – це не просто місце тортур, це місце престола Всевишнього. Там, на хресті, саме на хресті, цьому знаряді катувань, було звершене найвеличніше спасіння. Ось чому хрест залишається чи не найважливішим символом християнської церкви, тому що там звершилося задумане Богом. Ісус звершив справу. Він Бога наблизив до людей. Він людям проклав дорогу до Отця. І ось кожен, хто прийняв Його, відправляється в мандрівку, слідує дорогою спасіння за Ісусом. Він віддає життя, щоб ми Його взяли. І кожен, хто прийняв життя Ісуса, стає частиною Його родини. І це прийняття життя Ісуса, оцього звершеного, має свої наслідки. Той, хто пережив відданість Ісуса, той сам стає відданий. Той, хто приваблений, притягнутий любов'ю Ісуса, теж починає любити. Той, котрий пережив подароване спасіння, сам намагається сказати іншому про це спасіння. Той, котрий в Ісусі побачив життя віддане, той сам не економить своє життя, а працює так, щоб воно було на благо іншим. І скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, в Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Ось останні слова на хресті. Це третя година дня. До речі, я зустрічав таку практику,
що є християни, які, ділячи свій день на молитовні години, в третій годині завжди дякують Ісусу за спасіння на хресті вчинене. Через те, що ось по євангельським записам в третій годині відбулася Ісусова смерть. В третій годині дня. І слова Ісуса, ось цей останню секунду життя, «Отче, в твої руки передаю свій дух», тим самим Ісус, який був останню добу в руках людей нещадно, тепер віддає себе назад, в руки свого Отця. Дух – це Він віддає всього себе живого. Ісус віддає себе Богу. І ці слова вмираючого Ісуса, вони неабияк значимі. Все, що має Він, воно належить Отцю. Все, що було цінно і становило Його життя, все належить Його Отцю. Про Отця Він казав, що Він без Нього нічого не робить. Ісус згідний з дорогою Отця, з волею Отця. Ісус в повній мірі прийняв шлях Отця, і Він не жертва, хоч Він жертва, але Він сприймає себе як спаси, як той, хто виконує як посланий, Він робить те, що Отець задумав. Отець все задумує на добро. Ісус вмирає, виконавши справу і віддавши себе в руки Отця. В руки Отця – це, мабуть, найкраща свідомість для християнина, котрий теж рано чи пізно помре. Хресна смерть Ісуса – це спосіб думання нам про нашу смерть. Взагалі, людині некомфортно думати про смерть. Ми, як правило, вмираємо в більшій мірі від серцево-судинних захворювань. Ми вмираємо від багатьох інших захворювань. Від рака – це на другому місці. Ми вмираємо від ще якихось захворювань. Зараз на війні вмираємо, від осколків і куль вмираємо. І ось, коли ми спостерігаємо Ісуса в вмирання на хресті від рук юдеїв, римлян і гріхів всього людства і наших в тому числі, ми бачимо людину, яка в руки Отця передає себе. Це такий спосіб мислення, який виказує, що ми не передаємо себе в руки смерті. Ми передаємо себе в руки Отця. Коли ми думаємо про смерть, нам важливо думати не про вмирання тіла і все, що опа, ми не живі, а думати про те, що ми в Отця руки падаємо. Смерть Ісуса і Його воскресення – це ота цілісна картина, яка дозволяє нам жити іншим життям по відношенню, як всі люди. Тому що ми живемо життям, яке не припиняється зі смерті. Мене торкнувся і тримає сам Господь Бог. Мені не потрібно ставити себе в залежність від зовнішнього. Я маю свободу у Христі, і вмираючи, я в руках Бога. Смерть Господа Ісуса і ці Його слова «Отче, в Твої руки передаю свій дух». Мабуть, це те слово, яке нам треба вивчити і повторювати собі. Ні, я не в руки смерті впаду. Я в руки Отця віддаю себе. Як би ця смерть не прийшла до нас? Який би не був ворожий задум, чи хвороба, чи ще яке лихо, що би не було, я не смерті себе віддаю, а я падаю в руки Небесного Отця. І так час від часу повторюючи собі, так, щоб зі мною це ходило, немов би мелодія. Я в руках Ісуса. Я в руках Ісуса. І думку про смерть замінити думкою про зустріч з Ісусом. Тому в цих словах «в руки твою передаю свій дух» – це, знаєте, слова відпускання. Для багатьох людей земне життя – це найвища цінність. Це велика цінність, але це не найвища цінність. Найвища цінність – це у Христі. Найвища цінність – це Христос. Тому, коли я собі можу повторювати «в руки твої віддаю своє життя», я відпускаю тримання за життя. Господь знає, коли його
треба забрати. Господь знає, як найкраще його забрати. І Господь знає, через що би я не пройшов, я все одно впаду в його руки. І це отой дуже важливий момент. Батько йде до нас на зустріч з відкритими обіймами. Смерть Ісуса приводить стихії світу в сум'яття. Сонце тьмариться, завіса в храмі розривається, всесвіт потрясений, і ось з'являється якийсь вільний доступ, бо з могил виходять люди. Ось так Бог в особі Ісуса вийшов на зустріч людям. Бог через смерть Ісуса людям дарує Духа, щоб ми, носячи Духа в собі, через віру Ісуса жили повним життям. Ті, котрі ще не пройшли через смерть, але вже жили з досвідом того. Ага, ми проходимо смерть, як Ісус, в руки Ісуса віддаючи, бо там Він підхоплює нас і є воскресіння. Цих 6 страшних годин – це 6 годин тріумфу, бо переможений диявол, переможена смерть. Ісусова смерть, те, ради чого Він прийшов, подарувало нове життя. Це так Ісус сказав. Якщо зерно, впавши в землю, не вмре, воно лишиться одне. Але як вмре, принесе врожай. Сьогодні ми з вами – це врожай. Церква по всьому світу – це врожай. Врожай смерті Ісуса. Кожний покаяний грішник – це врожай. Це неймовірний плід смерті. Люди, які здібні прощати, любити, приймати, добро чинити – це врожай смерті Ісуса. Ось оцей переломний момент смерті Ісуса вчить нас, що життя нас може ламати, але зламаність наша через віру в Ісуса дарує нову силу, нову посвяту, нове життя. Розп'яття Ісуса – це неймовірний реалізм. Це те, ради чого Він втілився. І ось Ісус проходить всю нашу територію, від народження до смерті, стаючи нашим братом, сестрою. І ось через любов Його до нас, ми з любов'ю приходимо до Нього.